Доброго ранку, 8.30, на часі інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога, народилося 7 дітей – 4 дівчинки та 3 хлопчики, серед них – двійня. Найбільша вага малюка – 4 кг 180 грамів, найменша – 2 кг 470 грамів. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці виявили водія, який був за кермом із ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні вдруге за рік зупинили цього чоловіка за таке порушення, тому склали протокол за частиною 2 статті 130 та винесли постанову за керування автомобілем, будучи позбавленим судом такого права на рік. На автошляху сталася дорожньо-транспортна пригода. На автодорозі Стрий-Знам'янка патрульні теж виявили нетверезого водія. Тут також сталося ДТП. Подробиць дорожньо-транспортних пригод патрульні наразі не повідомляють. У Хмельницькому на службу 102 надійшло за ніч 47 викликів. Більшість з них – за порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, розпивання алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Нетверезих водіїв не виявили, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували 27 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрестя та технічна несправність транспортних засобів. Патрульні фіксують на трасах збільшення кількості негабаритів. Як правильно вести дебати, навчали хмельничан. 2 дні в обласному центрі тривала школа дебатера. Участь у ній взяли 15 містян. Їх тренери спочатку навчали теорії, наступного дня перейшли до практичних занять. Школа дебатера у Хмельницькому відбувалася вперше, каже її співорганізатор Юлія Мазур. Вирішили провести літню таку школу дебатера для тих, хто ніколи не займався дебатами і для тих, хто вже щось знає в дебатах. Була така теоретична частина, проводились тренінги саме по суті гри, про те, як дебатувати, як структурувати свою доповідь, що це взагалі за така гра, ознайомлення з правилами, а сьогодні у нас вже більше практична частина, тобто проводяться дебатні ігри. 3 практичні гри, де учасники будуть просто на власних помилках вчитися, як це робити. Як правильно дебатувати. 1600 кілометрів зеленими шляхами Європи подолає веломандрівник з Хмельницького Сергій Толстіхін. Разом із колегою Юлією Мазур на двоколісному відвідають Польщу, Литву та Білорусь. Це 6-та за рахунком велопоїздка для Сергія Толстіхіна. Мандрівники розпочнуть подорож 24 липня. У мандрівці двоколісним Сергій та Юлія планують дізнатися більше про зелений туризм європейських країн. Ми хочемо навчити людей, як створювати зелені садиби. Ми хочемо навчити людей в Хмельницькій області, як розвивати зелені маршрути, пропонувати цікаві послуги людям. Тому ми, власне кажучи, виїжджаємо в цю поїздку, щоб зібрати цей досвід, подивитися в 3 країнах, як це відбувається. Вирішили на своїй шкурі, як так би мовити, відвідати зелені садиби Польщі, Литви, Білорусі, проїхатись зеленими стежками, подивитися, як виглядає туристична інфраструктура в цих країнах. Стартуємо з польського Перемишля, фініш ми ще не знаємо, де буде. Або відразу до Хмельницького, або повернемось до Перемишля, з Перемишля потягом вернемось. Спортсмен Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Богдан Козлов став бронзовим призером чемпіонату України з веслування. Змагання відбувалися впродовж 5 днів у Дніпрі, закінчилися вчора, повідомляє президент обласної федерації веслування Віктор Флерчук. Хмельничанин виступав у складі екіпажу каної четвірки на дистанції 200 метрів. Змагання були відбірковими на чемпіонат світу. На цьому наш випуск завершено, але ми продовжуємо свою роботу і зустрінемося з вами о 13:30.